Для того, щоб стати серфером, треба думати, як серфер. Треба просто трохи такого відхилився, і ти вже полетів. Потім тако маєш мати такого крючка файного, металічного такого. Такі труси з крючком. Щоб якщо дуже страшно, то все твоє лишилося з тобою. І коли ти вже летиш, тако старайся ледве торкатися тієї ручки, бо важко її тримати. А якщо взагалі, то краще такого взагалі без рук. І тако стараєшся, знаєш, не дуже високо летіти, не дуже високо. Бо то, знаєш, там уже заздрити будуть, якщо дуже високо. Тако трохи регулюй, тако приземляй ту дошку. Трошечки нижче. Трошечки нижче її. Не треба оце виділуватись, то вже лишнє, то понти.